Астрономи виявили найстаріше та найбільше з-поміж нині відомих скупчення галактик. Фото Гіперіона отримала команда на чолі з італійською вченою завдяки дуже великому телескопу у чилійській пустелі Атакамі. Гіперіон сформувався усього за 2 мільярди років після Великого вибуху. У ньому приблизно 5 тисяч галактик. Раніше астрономи не знали, що на ранніх етапах існування Всесвіту могли утворитися такі величезні скупчення. Завдяки відкриттю можна буде досконаліше вивчити юність світобудови.